роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Ну що, будемо говорити відразу ж про Australian Open. 7 українських спортсменок, і це є рекорд. Вони в основному раунді змагань. Деякі вже зіграли. Безперечно, головна надія у нас на Еліну Світоліну. І вона свій поєдинок першого кола вже зіграла. Вона 19-та сіяна на цьому турнірі. Букмекери вважають, що вона один з фаворитів взагалі турніру. Як мінімум до чвертьфіналу вона повинна пройти. А от у першому колі вона перемогла австралійку Тейлор Престон у двох сетах з рахунком 6-2, 6-2. Крім того, так само свій поєдинок першого кола виграла і Даяна Ямстремська, яка перемогла чешку Маркету Вондрошу 6-1, 6-2. І Леся Цуренко, наша досвідчена тенісистка, яка з 2019 року не могла подолати перше коло. І от вона так само пройшла до другого кола Australian Open, перемігши італійку Лучію Бронцетті у трьох сетах. Дуже непростий поєдинок. Програла перший сет наша Леся, але у двох наступних вона виграла з рахунком 7-5 та 6-3. Триває поєдинок зараз ще Марти Костюк та американки Клер Лю. Перший сет виграла українка 6-3, у другому поступилася з рахунком 4-6. І от зараз якраз триває третій вирішальний сет, тому давайте зараз вмикатися, підтримувати нашу Марту для того, щоб вона змогла подолати перше коло Australian Open. Єдина втрата – це поки що Дар'я Снігур, яка програла свій поєдинок американці Алісії Паркс. Вона виграла перший сет українка 6-2, але в двох наступних поступилася 2-6 та 4-6. І ще будуть виступати свої поєдинки сьогодні. Зіграють ще дві українки. Це Ангеліна Калініна, яка посіяна на цьому турнірі під 24-м номером, і Юлія Стародубцева. Отака от це інформація про перше коло змагань, про українок. Тримаємо кулаки зараз за Марту Костюк. В принципі, болімаємо за Еліну Світоліну і за всіх українок. Я знаю, що для Еліни Світоліної є величезна мрія виграти турнір Гранд-Слему. І я впевнений, що Australian Open може стати і може підкоритися нашій спортсменці. Ну, а головним фаворитом вважають Ігу Свіонтек, яка, в принципі, вважається зараз номер один у світі. І є номер один у світі. І саме вона претендує на те, щоб виграти головний трофей і призовий фонд 3 мільйони доларів. Наступна наша перемога, вона відбулася так само вчора ввечері. Це Андрій Лунін, який у складі мадридського Реалу виграв Суперкубок Іспанії. Було питання, чи випустить Карло Анчелотті, чи не випустить Андрія Луніна з перших хвилин на цю гру, тому що у півфіналі грав його конкурент Кепа, але він зіграв не дуже вдало, і Андрій Лунін вийшов у стартовому складі у матчі проти Барселони. Дуже легко, дуже просто Мадрид святкував. Реал дуже легко переміг у Ель Класіко, яке відбувалося у Саудівській Аравії, тому що нагадаю, що для популяризації Суперкубка Іспанії ці поєдинки проводилися якраз у Саудівській Аравії. От у фіналі, в якому, знову ж таки, з перших хвилин вийшов Андрій Лунін, дуже легко Реал захопив ініціативу, вже до 10-ї хвилини два м'ячі Вінісіуса Жуніора дозволили Реалу спокійно грати у цьому матчі. Вони вигравали 2-0, потім Левандовський один гол забив у ворота Реала, у ворота Луніна. Але, знову ж таки, Вінісіус Жуніор ще до кінця першого тайму реалізував пенальті, зробивши хет-трик за тайм. 3-1. У другому таймі четвертий гол забив Родріго. І Реал святкував перемогу достатньо просту. Головний тренер Барселони після цього поєдинку сказав, що це була найгірша гра Барселони під його керівництвом. Ну що ж, вітаємо Андрія Луніна. Будемо сподіватися, що у нього буде дуже багато практики у складі Реала. І це, безперечно, дуже хороша реклама для українських футболістів. Ну і ще одна подія, вона сталася на чемпіонаті Європи з фігурного катання у Литві. Там виграв золото французький фігурист Адам Хім Сяо Фа. Таке от прізвище у цього спортсмена. Справа в тому, що у нього мати з Маврикію, але він все життя прожив у Франції, представляє Францію. Але сенсація була не в тому. Сенсація була в іншому. Справа в тому, що французький фігурист, він вважався фаворитом, тому що він є переможцем чемпіонату Європи 2023 року. І тут він так само достатньо легко перемагав. Але він вирішив зробити те, що, в принципі, заборонено. У довільній програмі він зробив бекфліп. Що таке бекфліп, ви зараз побачите. Це сальто назад у фігурному катанні. Давайте дивитися зараз, як він це зробив.
не в фігурному катанні. А за нього знімають бали. І за цей стрибок у фігуриста Адама Хім Сяо Фа зняли 2 бали, але навіть це не завадило йому спокійно перемогти у довільній програмі і виграти золоту медаль чемпіонату Європи, який відбувався у Литві. Справа в тому, що цей стрибок вперше у 1976 році зробив американський фігурист Роберт Кубічка. Він, в принципі, не мав там дуже великих перемог якихось, але він дуже добре займався акробатикою, і от він вирішив так зробити. Після цього був заборонений, тому що він дуже небезпечний, цей стрибок. Бок, взагалі, ніхто його ніколи не використовував, а якщо його і використовували, то з нього знімали бали з цих спортсменів. І в 98-му році ще одна інша француженка Сюрія Боналі. От зараз вона на ваших екранах, легендарна французька фігуристка, вона так само, вже розуміючи, що вона програє взагалі на цих змаганнях, вона вирішила таким чином трошки повикаблучуватися, стрибнула, з неї зняли бали і попередили, що більше нікому не можна це зробити. І от подивіться, скільки часу пройшло, і знову ж таки француз, який до цього займався стрибками на батуті, і він вирішив отак от трошки десь, знаєте, повеселити публіку, але насправді це дуже і дуже небезпечно. Ти знаєш, Ігор, я думаю, що це для всіх нас, не фахівців спорту, сигнал про те, що зараз у нашому світі треба нелінійно ризикувати. Не так тупо, знаєш, отак, а нелінійно. І тоді, можливо, ти виграєш. От тільки ти знаєш, Ігор, я тобі хочу сказати, що це, в принципі, знаєш, ризик на межі безоглядної юності, скажімо так, тому що, в принципі, можна стрибнути і не докрутити. Це дуже небезпечний елемент. Він називається бекфліп, це сальто назад. І це, ну, дуже страшний такий. Але світ, Ігор, небезпечний зараз. Ми вже всі в цуцвангу. Що робить? Тому, можливо, цей прекрасний спортсмен нам всім показав, як треба нам зараз виживати і виходити з цього глухого кута. Знаєш, всюди знаки, всюди знаки. Ну, дай Бог, тому що ми побажаємо йому перемоги вже на чемпіонаті світу і на Олімпійських іграх, які будуть зовсім скоро, ну, не цього року, але зовсім скоро. Тому все ж таки ризикуйте і перемагайте.